Ради вас бачити, друзі, хочу вам показати класні літні сандалії для дівчинки від бренду Matelin. Вони йдуть з ось такими тематичними принтами Minnie Mouse. Дуже класно виглядають. Гумова, комфортна, легесенька підошва. Хочу сказати, що сандалії легкі, повітряні, їх буде невідчутно на ніжці. Зверху йде ось такий крутий металізований матеріал, який переливається на світлі. Дві липучки, з допомогою яких можна регулювати ширину, зручно та комфортно одягати. Ось така крута моделька всередині текстильна підкладка. Дуже класно підходить саме для літніх прогулянок. Можна придбати на нашому сайті ilovemommy.com.ua.